Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на другому випуску нашої рубрики «Хто такі редемптористи?». Мене звати брат Іван. А я отець Тарас Кшик. І сьогодні ми поговоримо про харизму редемптористів. Ви зможете, хто в прямому ефірі нас дивиться, ви зможете давати свої питання в прямому ефірі і будемо на них відповідати. Але також маємо питання заготовлені наперед. Я читаю, отець відповідає. Готові? Готові. Добре, починаємо. Чуємо такі слова. Монахи, ченці і богопосвячені особи. Хто з них є редемптористи? І взагалі, чи є різниця в цих словах? Це таке трохи складніше питання. На Заході все є дуже чітко розділено, хто, що таке чин, що таке згромадження, що таке є монастир. Там дуже чітко все по поличках розкладене. Тут на Сході воно було більше, як ми бачимо, в східній традиції було лише поняття монастиря. Все було монастир. Чи ти працював з людьми, чи ти був затворник. Все це був монах, все це був монастир. І як ми бачимо далі в православ'ї, в славних монастирях там є і соціальна діяльність, і закриті затворники, і все підряд, всі вони разом живуть в тому самому монастирі. Так, по канонічному, яке є юридична мова церкви, то ми є згромадження. По-українськи це би найкраще запровадити той термін «богопосвячених осіб». Це означає, що ми маємо три обіти, як і монахи, і всі інші цього стилю життя. Однак, де монахи більше закриваються і зосереджують свою харизму на молитві, нас є більше соціально орієнтовано. Ми більше служіння іншим, нашим ближнім і тим навколо нас. Ми більше зосереджені на виходження в світ. Замість того, щоб молитися і скликати світ до себе, ми виходимо на світ і до них несемо ту радісну новину Христа. Тому я би сказав, що найкраще нас охарактеризовує то богопосвячених осіб. Однак через те, що ми є східні, з тою східною традицією, дуже часто у нас вертається термін «монахи». І де в інших країнах ми редемптористи мають доми, в Україні ми офіційно маємо монастирі, які ми і так реєструємо з церкви, як монастирі, монастир Святого Альфонса в Львові. І ми, щоб таке краще розуміння було, що ми так і є ті, що мають ті три обіти і так і відділені трохи від світу в певній мірі. Дякую. Наступне запитання, логічне питання стосовно назви. Редемптористи заснував святий Альфонс Альгіорі. Чому редемптористи називаються редемптористами, а не альфонсіанцями, чи не знаю, якась інша назва? От сама назва редемптористи, що це означає? Велика частина цього є постать самого святого Альфонса. Святий Альфонс був дуже, хоча він був дуже великою особою, він навіть за підпілля ще, що скільки років це після його життя, і що жив в 1700-х роках, однак далі викладалося моральне богослов'я з його підручників, яких він написав. Він рахується батьком морального богослов'я. Він є доктор церкви. І незважаючи на всі ті його заслуги, вся величність цієї особи, він був дуже скромний чоловік. Він дуже часто це наголошував. І він дуже наголошував, що це згромадження не має нести його ім'я, бо не він є важний, а один Христос важний. І тому саме, як я говорив про наш медальйончик в останній серії, що на нім є зображений Ісус, найсвятіший Ізбавитель. Ісус, який відкупляє, який Ісус воскреслий, але несучи хрест на своїх плечах. І якраз саме так назвав нас від імені Ісуса як відкупителя. Святий Альфонс, він наполягав, що це буде назва, а редемпто – це відкуплення по-латинському. І тому ми є згромадження найсвятішого відкупителя, але по-латинському це було «Congregatio Sancto Santi Redemptori». І від того походять редемптористи. Редемптористи – ті відкупники, можна сказати. Ясно, дякуємо. Наступне питання, таке, скажімо, можливо, воно мало би бути першим, але для чого було створено редемптористів? Яка місія? Нарешті доходжу до харизми нашої. Так. Щоб тут почати, я чуть-чуть історію знову торкнуся до Альфонса. Святий Альфонс
Хоча був спадок родини і дбалося про то, і дуже батько був військовий, дуже суворо дбав за здоров'я, однак по своїй конституції він був хворобливий. І саме під час один з тих хворіб йому зарекомендували піти в Скаля, в гірську околицю, щоб там подихати свіже повітря, трохи відновитися. Коли він там був, він побачив бідних пастухів, які ходять по горах своїми отарами, і побачив, що вони майже 3/4 року є поза будь-якою духовною опікою. І святий Альфонс почав розуміти про те, наскільки він, будучи в місті, не бачив всіх цих людей, покинутих церквою. Цих людей, які не мали жодного опіку, про кого ніхто не піклувався і про кого ніхто не пам'ятав. І тому наша харизма саме є евангелізації найбільш опущених. Чи по-простому сказати, дбання за найбільш забутих. Наша харизма є виклик, щоб ми йшли до тих, про яких, з якими ніхто не хоче працювати, про кого повністю забули, чи з якими, можливо, є тяжко працювати. І саме їм нести ту Євангелії і допомогу, як лише й можемо. Це є харизма нашого згромадження, і це є, до чого нас викликає. Тепер, хто саме найбільш опущений, це таке дуже тяжке і широке питання, бо тут є, можна казати, і в'язні, і молоді, багато різних категорій, але ми завжди пробуємо себе штовхати саме до тих, з якими, якщо ми звідти підемо, нікого іншого не знайдеться. Дякую. Знаєте, часто у світі говорять, коли чують слово «місія», то зразу є таке враження, потрібно їхати в Африку, в Китай, де там ще треба їхати десь Нову Гвінею, ще десь далі-далі. І таке питання є, якщо редемтористи місіонери, чому редемтористи не їдуть на місії зараз до Африки, чи, наприклад, не їдуть на місії в інші країни? Як, чи, можливо, їздять, але як це відбувається? Добре, перш за все, ми їздимо зараз редемтористи, бо знову ми є Львівська провінція, ми є частина та, що в Україні, але є 5500 редемтористів по цілому світі, і ми є в понад 82 країнах, в багатьох різних обрядах, ми є на 6 континентах, і тому є дуже багато редемтористів якраз саме в Африці. Але чому ми не їдемо іменно в Африку, це є обрядове питання. Бо ми, як греко-католики, там насправді для нас нема праці, бо там всі приймаються у римо-католицький обряд. Навіть церква з Індії, яка туди їде, які є сиро-малебарці по своєму обряді, хоча це є дуже схожі до духу африканського, можна сказати. Однак через приписів мусить приймати біретолізм і самих африканців навертати вже не на свій обряд, а на римокатолицький. І теж правити римокатолицьким, поки вони є в Африці. Саме тому ми, як менша спільнота греко-католицької церкви, не йдемо допомагати там, де є і так багато римокатоликів, які вже роблять цю працю. Однак ми їздимо на місії. Навіть зараз у нас є співбрати від України в Америці, в Канаді, в Іспанії, в Бельгії, в Італії, в Криму, хоча є Україна, але зараз юридично, на великий жаль, не є. І донедавна були ще в Сибіру наші співбрати. Сибір, який заснувався ще під час Совєтського Союзу, там наша праця. І тому ми є в інших країнах, ми співпрацюємо, де можемо. І крім того, ми ще і їздимо в інші країни, де нас нема, але де ми можемо приєднатися тимчасово. Тобто це є такі українські місії редемтористів? Так, суто для українців. Це суто українські, для українців. Знову, ми там не тільки служимо лише українцями. Наприклад, можна сказати, в Бельгії наші і служать і греко-католицькій спільноті, і римо-католицькій. Так само в Сибірі там служили і українським висланцям, але одночасно і служили римо-католицьким німецьким висланцям, яких було дуже досить велика спільнота. Я в моєму служінні в Канаді теж не тільки працював на українській парафії, але й певний час був
в такому місійному домі Welcome Home, де ми працювали з бездомними і бідними, і там більшість у наших відвідувачів це були корінне населення Канади, аборигени, можна сказати, які, ну, ясно, що не є українські греко-католики, однак в їхній, їм дуже промовляла наш обряд, і вони дуже часто приходили і приєднувалися, і тому ми, хоча зосереджуємося на піклування нашими греко-католиками за кордоном, ми теж є відкриті, щоб допомагати іншим. Дякую. Скажіть, будь ласка, в Україні які є монастирі редемптористів Львівської провінції і де вони розташовані, скажімо так, чи це тільки Західна Україна, чи це є ще десь в інших місцевостях? Ну, почнемо з нашого головного дому в Львові. Львів – це є центр, де ми почали, можна сказати, нашу провінцію, і там в Львові є два наші монастирі. Крім цього, є цей монастир в Франківську, є два монастирі в Тернополі, і є наш дім в Яремче, який прикріплений до цього монастиря. І крім цього є Куховина, яка є біля Стрия, і Новояворівськ, тобто теж на Львівщині. І тому це є такі наші більші парафії, можна сказати. Однак ми маємо і інші. Ми служимо в Ковелі, в Кам'янці-Подільському, в Чернігові, в Бердянську і, так як я згадував, в Кримі, на території України. І тому ми маємо, так, ми маємо ті великі парафії на Заході, які насправді є для нас потрібні, щоб підтримувати ті інші, але ми маємо ці менші місійні точки, де ми пробуємо, де ми теж проводимо різні діяльності. Дякую. І кожна парафія веде ніби роботу, ну не ніби, кожна парафія веде роботу з найбільш упущеними, то що говорила, але маємо розуміти також, що найбільш упущені – це широкий термін, то ми можемо охопити всіх. Правильно, так? Я думаю. Далі наступне питання. Часто говорять таке слово «обителі». Що означає слово «обителі» редемптористів? І в яких країнах взагалі є редемптористи? Ну, не суто українське, а всі світові. Так. Ну, знову, та я казав, тож 82 країни, тому ми всюди по світі розкинуті. Обитель, бачите, обитель якраз гарний термін, бо воно тут і включає то західний дім, і наш монастир. І то якраз дуже цікаво, що ми називаємось монастирі. Є дві країни, де в редемптористі є монастирі. Всіх інших це є дім, але лише в Україні і в Ірландії це рахується монастир. То таке дуже цікаве. Якраз будучи в Ірландії, там дуже співбрати їхні чуються близько до українців. Маємо таких великих сусідів, з яких ми все дружно жили. Маємо то, що обоє країни пережили Голодомор, і маємо насправді багато спільного в наших культурах, і тому ірландці все чують таку особливу братерськість до наших. А так, то ми всюди є і по Європі, і в Африці дуже багато різних наших монастирів, в Північній Америці, Південній Америці, Азії. Зараз дуже розвивається в Індії, дуже багато, але теж розвивається В'єтнам, наприклад, який є дуже цікаве, бо там далі є комунізм, там далі церква є в певній, дуже великі відносинах обмежена. Наприклад, вони мають дозвіл на тільки кілька свячень кожного року. Їм треба особистий дозвіл на свячення своїх наших співбратів. І тому навіть в Америці почалася в'єтнамська провінція, де в'єтнамців перевозять туди, щоб вони там могли ставати священниками і служити. Бо в В'єтнамі не можна висвячувати всіх. Там казали, що є деякі, які діакони, там 15 років, бо чекають в черзі. Бо просто не вже готові, всі знають, що вони мають бути священниками, але уряд не дозволяє. І якщо ми почнемо порушувати ті правила, то, можливо, знову заберуть і то трохи, що дозволяється зараз. Дякую. І наступне питання. Що таке формація редемптористів, як вона виглядає? Формація, знову, є дуже різна по різних місцях, але зараз я розкажу суто в Україні, в нашій провінції. Вона теж часто-часу міняється, то саме, як воно відбувається, але так стандартно, то хтось вступає в монастир і рік проходить кандидатури, напевно, що тут в Франківську майже все.
цей рік, де є там якісь базові студії, людина далі вбирається в нормальному одязі, з якою вона приїхала, ще нема жодних обітів, але вже придивляється. І це є дуже важне, що, як я потім поясню, є дуже довго, що ми чекаємо, щоб хтось став редентористом. І цей час, і щоб особа дивилася на наше згромадження і зрозуміла, чи це її покликання насправді, і одночасно, щоб згромадження дивилися, чи ця особа теж нам підходить. Бо, знаєте, дуже тяжко жити в шлюбі. Я думаю, що всі одружені це розуміють. І це є двоє осіб, які один одного вибрали. А як-не-як монастир – це набагато більше, ніж двоє, і ніхто один одного не вибрав, але всі маємо жити разом. І тому, коли хтось новий хоче доєднатися, насправді треба подивитися, чи це є хтось, хто зможе жити в нашій спільноті. Після цього року кандидатури людина їде в Куховину, і там є новіціат. Новіціат – це рік такий більш закритий. Насправді зосередження на навчання про редемтористів і молитву. Це є такий більш рік зосереджений, і якщо навіть подивитися, так можна навіть сказати більш такий монаший рік, де насправді є таке закрите і зосередження на тим вкладення тої духовної основи на решту формації. Після цього людина, це вже новіціат, тут вже отримується габіт, але ще нема обітів. Тут людина обіцяє жити немов з обітами, але ще їх не отримує. На кінці цього року новіціату, який називається канонічний рік, новіціату, бо якщо хтось би там пізніше почав чи мусив пропустити, то потім навіть треба долужити, не можна закінчити новіціат, поки повний рік не відбувся. Йдеться майже все до Львова на Голоско, і там починається студентат. Там кожного року складається обіти на один рік, і на кінці року знову відновляється, або рішається, що це не є твоє покликання, і йдеться додому. І так рік за роком. Одночасно люди, або якщо є брати, там працюють до своєї професії майбутньої, або якщо є на священничій формації, то вчуться в семінарії. Після 4 років майже все цього складаються вже вічні обіти, після цього докінчуються студії, і тоді вже як священик відсилається десь на парафію. Mm-hmm. Перед вічними обітами ще недавно запроваджений рік пасторального, де відсилається цього співбрата десь на якусь на різні наші парафії, щоб трохи посмакувати то життя справжнього редентуриста, бо то так деколи вічно в формаційній якій спільноті, то не бачиться, яке то насправді життя нас очікує, щоб вони краще розуміли, складаючи ті вічні обіти, що їх очікує, і чи вони насправді на це готові, і чи вони це хочуть. Дякую. Наступне питання. Багатьох, можливо, це цікавить, і хтось, можливо, про це задумався, але питання просте, одночасно і складне. Як стати редемтуристом? Стати редемтуристом – це насправді, так як ви дуже гарно подали, що і складне, і просте. Бо просто подається. І дуже легко. І так стається. Але з другої сторони, це саме те, що я наголосив. Почати то є легко, але потім ми самі розуміємо, що це означає, і тому ми самі то застережуємо. То не є, що ти сьогодні прийшов жити в монастирі, і завтра тобі дають вічні обіти, а післязавтра вже свячення. Ми розуміємо, що то деколи людей Бог кличе до монастиря за різних причин. Деяких він кличе, щоб насправді тут залишитися назавжди, деяких він кличе, щоб навчити їх певний урок, і потім вони могли вернутися з світу вже більш підготовлені на своє життя, а інші просто тут мають почути той справжній поклик. Коли поступаєш, ти знову поступаєш на ту формаційну стежку і по дорозі з духівником сам і з молитві з Богом по волі починаєш пізнавати той свій шлях. І як саме подається, то насправді дуже легкі перші кроки звертаються до редемтористів і йдеться на співбесіду з якимсь отцем з наших отців, то скеровується майже все до протоігумена, який є головний редемторист на Україну. І після співбесіди він вже тоді каже, чи ми готові вас зараз прийняти, чи то трохи ще почекайте, зберіть там певні документи, то вже все таке
певно бюрократично, що треба певні документи зі собою мати. Але так, то майже все, бо то легко сказати, я хочу йти в монастир, але дуже часто тоді появляються певні речі, що може вийти, що там ще перше треба докінчити чи студії, чи щось інше, і то тоді говориться, як тоді будемо продовжувати цей процес. Дякую. Запитання актуальне, і тому запрошуємо всіх до спільноти редемптористів, хто вважає, але хто не вважає, то можете принаймні спробувати. Так. Також наступне питання, також і складне, і просте. Що таке спільнота редемптористів? В чому суть цієї спільноти? Що це означає бути в спільноті редемптористів? Я можу сказати, що для мене спільнота редемптористів – це насправді сім'я. Це і моя родина. Тут є дуже таке цікаве, що я просто, коли я служив в Канаді, я все мав свої канікули, і мені купували білети, я частину проводив в Торонті зі своєю родиною, а частину я їхав до Львова, щоб бути в спільноті моїй тут. І вони казали, то ти їдеш до своєї сім'ї, а потім їдеш відвідати до України, відвідати тих своїх співбратів. А я все відповідав, ні, я перше відвідую батьків, а потім я їду до своєї родини. Для мене насправді той час, що я проводив в Львові, в наших монастирях, це був час з моєю сім'єю, з моєю родиною. Це насправді є то, та родина, і та як будь-яка родина. Не завжди всі ідеально живуть разом, будуть певні непорозуміння, чи будуть певні часи, де не можемо один одному допомогти. Але що таке родина? Це є люди, які йдуть разом до одної цілі і один одному допомагають по тій стежці. І насправді ця харизма – це той корінь, навколо якого ми будуємо нашу спільноту. Бо хтось може проповідує, хтось сіде на місії, хтось прості фізичні речі робить навколо монастиря, але всі ми це робимо, щоб уможливити ту місію служіння тим найбільш опущеним. Чи то співбрат, який дбає за наші авто, щоб вони могли їздити, чи той, хто на тих самих автах їде на місіях, чи ще один співбрат, який там сидить в сповіданні, під час тої місії сповідає людей. Всі прикладаються до того самого місії Христа кінцево, щоб спасти і відкупити тих людей. Добре, дякуємо. І таке наступне питання. Чому редемптористи часто міняють своє місце служіння по інших монастирях? І як часто це відбувається? Яка є структура чи програма цих обмінів отцями і братами? Недавно то деколи частіше трохи трапляється, ніж мало би. Я особисто мав дуже багато змін протягом служіння через різні обставини. Так, то що 4 роки в нас є вибори, де вибирається уряд на нашу провінцію. І коли вибирається цей уряд, той уряд відповідно всіх перестановлює. Йому приходить новий протоігумен, він тоді призначає нових ігуменів і тоді призначає нові спільноти під тими ігуменами. І тому малося би, що 4 роки, так менш-більш загальне, як ми коли жартували, переселення народів відбутися. Між тим теж по потребі міняється. Я саме тому приїхав до Франківську, я там мав бути в Америці, там з документальними були певні питання, які не рішилися. Відповідно, хтось інший пересунувся, і так доміно-ефект, я тут є, а хтось інший їде туди. Але так, то що 4 роки? Тепер, чому саме так часто міняється? Бо не мусять що 4 роки, але навіть записано в наших правилах, що більше кілька каденцій людей не має бути на тому самому місці. Чому саме? Бо в нас має бути той місійний дух. Ми маємо не прив'язуватися до місця, до людей, ми маємо вічно шукати щось нове. І це є одна з великих, на мою думку, позитивів редемптористів. Що сьогодні я тут, я хтось інший, завтра буде, післязавтра ще хтось інший. І то насправді кожен з нас має щось трохи інакше, якісь таланти, якісь дари. І хто приходить, знаєш, сіє нове насіння, хто приходить, підливає, хто приходить і цьком щось інше садить. І так ми один одного доповнюємо. І це допомагає і людям не прив'язуватися до когось, бо кінцево, на великий жаль, є дуже часто така проблема прив'язаності до конкретного священника.
І я бачу це як щось, що не є завжди позитивне. Це зрозуміло, це людське, але з другого боку, ми не приходимо до священика. Ми завжди приходимо до одного Христа. І якщо сьогодні, то я, завтра, то хтось інший, то легше тоді зосередитися саме на того Христа, який стоїть ззаду тими священниками, який через них промовляє, ніж той особу священника. Але це теж нас відкриває до вічно нових викликів. Сьогодні, знаєте, я і за кордоном був, і на парафіях, і в цьому місійному домі, де працювали з бездомними, і кожне з них мене щось нове навчило, кожне з них відкрило мої очі на новий тип служіння для тих опущених, і воно, кожен з них мене більш розвинуло як редемптористом, я можу сказати чесно. Що нічого з них, з тих служінь мені не пішло даремно, і кожен з них мені щось додало, і мене могло зробити ще кращим редемптористом. Дякую за таку відповідь. І також хочу ще прочитати питання з минулого відео, яке ми робили про одяг редемптористів. Було таке питання, що символізує камілавка? А це, щоб сказати чесно, я сам дуже не знав, але ми подивилися, і це виходить, що воно символізує верблюда. Що це був з тих пустинних земель така головний набір, який символізує того верблюда, який нас доводить. Але теж, можливо, не сама камлавка, але головний набір, я знав, так само, як жінка в Старому Завіті мусила все накривати голову, щоб показати, що вона під чоловіком після подружжя. Так само монах мав вічно носити головний набір, щоб показати, що він є завжди під Господом. Що він теж не є вільний чоловік, а є підвладний в певну міру. І наступне питання було таке, чи можна верницю носити з іншого боку, не з лівого, а з правого? Ну, теоретично можна, але всі носимо з лівого. І це один з тих питань, де, можливо, є там якесь значення, яке додалося, але це є дуже практичне. Бо коли я молюся з лівої сторони, я лівою рукою молюся, а правою далі можу хреститися. І тому дуже практичної причини, щоб я міг одночасно і хреститися, і молитися. Щоб я не мусив кожен раз відкладати, перехреститися, знову підносити, пробувати знайти, де я є. Воно просто з практичних таких причин. Лівою рукою перебираємо вервицю, правою хрестимося. Дякую. Дорогі друзі, дякуємо за те, що ви нас дивилися в прямому ефірі. І також дякуємо вам, які зараз підпишетеся на наш канал. Дякуємо всім тим, які поширять це відео, пролайкують і щось там напишуть. Наступного разу ми будемо говорити про обітин, які складають редемптористів. Їх є три. Убогість, чистота і послух. Ну і ще є, але про це поговоримо пізніше. Ще згадайте. Так, і наступного разу поговоримо про один з обітів, як убогість. Тому чекайте наступного вівторка, буде пряма трансляція, а на ютубі це відео буде вже за один день. Всім па-па, слава Ісусу Христу!